стоять. А скажіть, як вас звати? Мене Оля звати. Оля, що за така у вас цікава форма? Це однострій називається. Це є пластовий однострій, бо я належу до української скаутської організації «Пласт». Зараз тут буде відбуватися ланцюг такої єдності на підтримку того, що Україна має бути членом ЄС. Ми хочемо показати всім європейцям, що ми є вже частиною європейської спільноти. І це потрібно не тільки Україні, але і ЄС також. Hello, guys. Hi. Hi. Can you explain to me why you are here? Because I'm a big fan of Ukraine. Uh-huh. And they're really fun. And we can share things together. Зараз ми будемо навколо цієї будівлі формувати живий ланцюг. Ми будемо братися за руки. Якщо нам не буде вистачати людей, ми будемо таким чином тримати прапори, щоб зекономити відстань. Зібралась родиною своєю, щоб підтримати Україну до вступу в ЄС. Щоб зупинилась війна, щоб всі країни Євросоюзу підтримали Україну і допомогли закінчити цю війну. Ми вважаємо себе європейцями. Всі свої люди, ну як? What is your name? Joachim. Where do you come from? Sweden. I support this. I also work for the EU. The big countries speak for the moment, I think. I'm here because Ukraine really deserves to be a candidate. It's a very clear case. I've followed enlargement with previous countries from Central Europe. Now it's time for Ukraine to be on the right path. It will take time, but it will be good for the country also to reform completely. I think it will be very good for Ukraine to be part of the EU because the Ukrainians have shown the true meaning of the values that Europe stands for. And as a Brit, well, firstly, also there's amour, love in French. And yeah. As a Brit who has experienced leaving the EU, I am just very keen to see Europe grow, develop, and eventually Britain, I hope, will find a new relationship. Ми робимо живий ланцюг для того, щоб привернути увагу європейців до необхідності голосування за кандидатство України в Європейському Союзі через 10 днів.
Тут дуже багато українців, але й дуже багато європейців, які справді вболівають за Україну. Ми вважаємо, що Україна, і це вважає також Європейський Союз, вважає Урсула фон дер Ляєн, вважає Роберта Мецола, що Україна є частиною європейської сім'ї. І тут ми це доводимо. Щодо висновку Єврокомісії, сумнівів немає взагалі. Є, звичайно, побоювання, власне, щодо до голосування в Раді, але я чую все більше і більше позитивних відгуків, навіть від скептичних партій, з якими ми спілкуємося, і в Європейському парламенті, і в Бельгії, і вони всі уже підтримують Україну, тому що трішки-трішки дотиснути, і ми вже майже кандидат. Україна!